генеральний партнер програми – компанія «Механік», офіційний дилер техніки «Джон Дір». Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Програма виходить за сприяння компанії «Механік». Компанія «Механік» – офіційний дилер техніки «Джон Дір». Святковість душі – так певно можна назвати те, що відбувається з нами цими днями. Травень розквітає святами. Уже відсвяткували ми Великдень, День перемоги, поминальну неділю і День матері. За сприяння облдержадміністрації у Зарваниці відбулося зустріч багатодітних матерів області. Багатодітні матері з різних куточків Тернопільщини зібралися 14 травня у Маріїнському центрі села Зарваниця. Захід, присвячений відзначенню області Дня Матері, розпочався літургією, яку було відправлено в соборі Зарваницької Матері Божої. Бути багатодітною матір'ю – це не тільки героїчний вчинок, але й щоденна клопітка робота. 11 дітей, 4 своїх, 7 прийомних. Что я могу сказать? Дети очень украшают нашу жизнь, и мы богатеем, мы наполняем их, они наполняют нас, и, в общем-то, это есть смысл всей жизни. Хорошие дети, всякое бывает, но они уже не родные, и я от них уже не откажусь никогда и не кину. И они от вас? И, наверное. Виховую 11 дітей. 11 дітей? Так, 11 дітей. Скільки хлопчиків, скільки дівчат? 8 хлопчиків, 3 дівчинки. Є бабуся, є дідусь, чоловік працює на трьох роботах. Заробити гроші треба? Так, він у будинку культури, художній керівник, і в школі викладає музику, і дякує в церкві. Я мама 8 дітей. Старшого сина маю, служив президентським полку, військовий вертольотчик, підполковник. Зараз на даний час проходимо миротворчу місію третій раз в країні Ліберії. Маю урядові нагороди, грамоти, медалі від всіх президентів України, також ООН. Ну, я вважаю, що я виховала сина для держави, хоча маю ще других дітей і обдарованих дітей, маю ще студентів, що навчаються. Дівчатка, хлопчики скільки? 5 хлопців, 4 вже одружених, маю 6 внуків. Дівчинка, вона навчається в торгово-економічному коледжі, 4-й курс, саме найменший син, теж бажає бути військовим, закінчує військовий ліцей Коропейський обласний. Ну, думаю, продовжити навчання десь в Харкові чи в Києві. Ну, не знаю, як вийде. Ну, бажання є в дитини далі продовжити службу. Хоча він вже найменший. Ну, свою роботу люблю, поважаю. 10-й рік роблю в бібліотеці. Я дякую Богу, що Бог нагородив нас, що ми разом з чоловіком, отцем Володимиром, дарував нам Господь 5 донечок. Значить, дякую волі Божій, що я народилась на Україні, в Білі. І дякую також долі, що Господь поміг мені гарно виховати дітей. Цих дітей. Дуже щастя батьків в тому, коли щасливі діти. Безперечно, діти щасливі, діти успішні. Значить, дочка Оля має 2 діток. То вже внуки. То вже є наші внуки. Софійка – стоматолог, успішний стоматолог, ортодонт. Марічка закінчила Київську консерваторію, на даний час знаходиться в Києві, гарно працює. Богуславка 16 травня закінчує консерваторію, і Христинка того року закінчує медуніверситет. Всім Господь дарував можливість вчитись, можливість любити Бога і можливість любити Україну. Запросили мене сьогодні на це урочисту цю подію, в зв'язку з тим, що можна сказати, що поєдную я свою професійну діяльність свою, і ви разом з вихованням свого сина. Я не багатодітна мати, але Бог нагородив мене одним сином, якого я вважаю, що
виховуємо ми в правильному руслі і також впродовж своєї, він же сьогодні в 10 класі, і за період свого навчання в школі займав дуже багато призових місць як в області, так і в Україні. І, звичайно, я цим горджуся, я пишаюся цим, і свою любов, свою все йому віддається. Але паралельно з тим я ще працюю в будинку творчості школяра в Великобірківському. От, і також я працюю з дітьми і стараюся виховувати в них, вишукувати ці таланти їхні, ці обдарування і допомагати їм досягнути чогось в цьому житті. Мати, завдяки їй ми прийшли у цей світ, зробили перші кроки, навчилися любити життя і людей, повірили в Творця і, стартувавши доросле життя, спробували щось творити власними руками. Саме від неньки отримуємо перші уроки віри, надії, любові, її мудрістю мудрішаємо в дитинстві, з нею відкриваємо цей світ. З її благословенням вирушаємо кожен своїм шляхом у доросле життя. Подяки голови облдержадміністрації вручили не тільки багатодітним матерям, відзначили й матерів, які подарували тепло родини сиротам, матерів успіхами дітей, яких пишається наша Тернопільщина. Любов до матері привела у зарваницю нашого земляка, який сьогодні живе в Чикаго, але кожного року їде до важкохворої неньки. В таке велике свято від всіх іммігрантів, від мене, як би сказати, я їхав і так і написав, що я їхав до неньки України і до рідної матусі, тому що мати моя ще жива. І такий низький колін, що я зробив, приїхав до матусі, і я відвідав зарваницю. І тут я зустрів так багато матерів. Я вам скажу, що я є дуже задоволений і дякую Богу, що я можу передати, тому що я живу у Чикаго вже 23 роки, і в мене багато знайомих є з Тернополя, з Чорткова, з Кіцманя, одним словом, Західна Україна, Східна Україна, і кожен має маму. І я хочу від всіх іммігрантів, тому що я тут бачив, є прапор, де буде встановлений іммігрант, там, як би сказати, пам'ятник від цих іммігрантів, низький уклін Україні і низький уклін тим матерям, які несуть ту свою долю, виховують дітей, щастя, здоров'я на многі роки вам. Маю двох дітей. Маю Надійку на третьому курсі, яка в Чернівецькому університеті навчається. Теж талановита, пише вірші в мене. І маю синочка Ромчика, який навчається в трьох школах. Так, він в нас грає і співає. Ну і малює він, гуморески каже. Я свою маму дуже люблю, бажаю її здоров'я, щоб вона прожила 100 з чимось років, щоб що ще побажати її. Я дуже її люблю за те, що вона мучиться дорогою, що мене всюди возить, щоб я колись собі міг заробити на хліб. Всіх присутніх матерів привітав заступник голови обласної державної адміністрації Петро Гоч. У кожного є матір, це найдорожча людина в житті. Людина, яка тебе народила, яка дала тобі дорогу в життя, людина, яка дала тобі, заклала основні принципи, за якими ти живеш. І сьогодні ми зібрали отут, в місці, де об'явилася Божа матір, матір, яка є покровительницею України і покровительницею жінок. Ми зібрали кращих представників з кожного району. Це невеличка доля тих жінок, які варті того, щоб їх відзначити, які варті того, щоб їм ще раз подякувати за те, що вони просто є, за те, що вони роблять, за те, що вони народжують дітей. І сьогодні ми з ними відбули тут службу Божу. Ми сьогодні з ними провели таку розмову, почули їх, самі сказали, що їм хотіли. І ми десь в області стараємося, щоб свято матері, свято жінки не було тільки в святковий день, а воно було завжди, щоб зробити так, щоб було краще їм жити, щоб вони відчували турботу влади, щоб вони відчували опіку з боку влади. Ну, а саме головне, щоб діти їхні завжди тішили їх своєю діяльністю, своєю присутністю. Я, можна сказати, з багатодітної сім'ї. Я є найстарший в своїй сім'ї, нас є троє
троє у нашої матері. І ви знаєте, зараз вже мати вже стала бабусею, і дуже добре, коли ми всі маємо можливість зібратися і бачимо на подвір'ї, бо вона проживає в селі, коли велика кількість внуків, як дитячий садок цілий, вони бігають, вони тішаться. І оце, я думаю, що в такі дні, коли збирається вся велика родина, це є найбільшим святом і для матері, і не тільки в цей день, а взагалі, коли вона бачить, відчуває, що діти ростуть її достойними людьми, це для кожної матері, мені здається, найважливіше. А зараз, шановні телеглядачі, я пропоную вам зустріч з митцем, нашим земляком, знаним гумористом, письменником Євгеном Дударем. На перший погляд, людиною далекою від проблем сільського господарства, та це лише на перший погляд. Адже пан Євген народився в селі, працював тут, а найголовніше, будучи столичним мешканцем, донині щиро любить українське село та вболіває за нього. Я якраз в основному сиджу в себе на хуторі, хутір Мозамбік, в джунглях Європи, недалеко, значить. Але дуже такі цікаві, знаєте, випадки. Село є село, і я люблю село, я дихаю селом, і, знаєте, йде при... Прийшов до мене голова сільради і дільничний, коли я поселився там, каже: Михайлович, пішли в народ, бо ми вже вас знаємо, а ще люди вас не знають. Пішли, каже, от баба Олька вигнала прекрасної свіжої і задавила кабанчика. Ну, йдемо попереду, йде, дільничний, уповноважений, високий такий рудий русак, значить, при пістолеті, в плащі і з папкою. За ним я худий, в куртурці, стрижений, значить, такий, а за мною голова сільради теж в плащі і з папкою. Це скільки років було? Це було років десь 20 тому, бо я поселився там. І йдемо, і вони мене ведуть, і люди оглядаються, кого ж то і куди вони ведуть, знаєте. А на подвір'я прийшли до цієї бабусі на подвір'я, і цей дільниці чи так, знаєте, щоб показати, кого він привів до мене. Узнали? А він росіянин такий. Узнали? А вона так дивиться, то на нього, то на мене, то на голову сільради. Впізнала, каже, той, що курей краде, ге. Розумієте, але приємно, люди так тебе впізнають час від часу. А ви потім то все... Ви знаєте, воно десь розкажеш, десь, або, наприклад, прибігає хлопчик і каже: дядя Женя, як добре, каже, що, що моєму татові вибили зуби до 1 квітня, бо після 1 вже було б дорожче, розумієте? На село завжди давили. Ось, і я, наприклад, зараз думаю річ написати таку суто з позиції жителя села. Я так розумію. І що б ви написали? А те, що як напишу, то прочитаєте. Добре. Село – це колиска людства. Міста – це лишаї на тілі землі. Так що треба про це пам'ятати. Село годує завжди, село завжди виховує людину людиною, розумієте? В місті часто людина псується, бо я завжди кажу, що в мене такі афоризми є, що людина народжується гулівером, а стає ліліпутом часто, розумієте? Або гулівером залишається. Ми мусимо зберегти село, мусимо зберегти оту ауру, розумієте, нашу, бо село – це культура, це традиції, розумієте, це воно потім вже десь в місті йде, десь або збагачується, або збіднюється навпаки, але виховується там, оце, в цьому сімейному маленькому гніздечку виховується громадянин, виховується українець, і генії там виховуються, не тільки, розумієте, якісь такі... Але проїдеш Україною, вже є села, де забиті. Я вам скажу, є села страшні. Ми, коли я їздив зі Стритовичем, агітував за нашу Україну, ми взяли Полісся від Дубровиці аж
по Переяславу Хмельницький, отак за 30 днів проїхали, більше 3 дні. Є села такі позабивані дошками вікна, позапускані хати, по все це. Та є і на Київщині зараз, оце в моєму селі, де я маю хату, є вже позабиваних вікон багато і запущено все. У нас тут немає в Галичині, слава Богу, такого, тому що люди ще трошки звикли до порядку, звикли трошки навіть наводити. А там так трохи люди більше горілку пили, ніж працювали. От. Це страшна чума, яка точить нашу національну душу. От та горілка і от ті, знаєте, погані люди, які наживаються на інших і ту горілку комусь підливають, розумієте, це. Я побажаю перш за все, що будьте людьми, будьте самі собою, дорогі мої. Будьте самі собою, не дайте топтати своєї гідності національної, не дайте топтати своєї мови, своєї культури, своєї назви українець, своєї... Пам'ятайте, що в своїй хаті ви повинні бути господарем, а не найметом, і не тим, що от хтось приходить до вас до хати, ми звикли бути дуже гостинними, хтось приходить до хати, ми можемо уступитися, оце йому уступити хату, це потім... Будьте господарями в хаті, гостинними господарями, але будьте в господарями і достойними господарями, тоді вас поважатиме світ, і тоді ви поважатимете самі себе. Ось. Може, це трошки слова патетичні, але вони правдиві і вони потрібні нам, бо якщо ми не будемо мати своєї власної національної гідності, нас ніхто не поважатиме. Колись гаївки були неодмінним атрибутом великодніх свят. Згодом вони були незаслужено забуті, та завдяки справжнім шанувальникам українських традицій збереглися. І сьогодні ми з вами є свідченням того, як гаївки повертаються у наше життя. Там у білі на гостем програми «Сільський календар» сьогодні є культпрацівник із села Біла Тернопільського району Людмила Червінська. Вітаю! Доброго дня вам, Галина Васильівна. Христос воскрес! Воістину воскрес! Я працюю в селі Біла художнім керівником, директором будинку культури. У нас гарна така жіночка Наталя Огірко. Вона теж працює художнім керівником, має старшу групу ансамблю народного «Білівчанка». Ну і в нас ще є і молодша група, ансамбль фольклорний, називається «Веселочки». Він недавно створений, але вже побував і на конкурсах, перші нагороди свої отримав. Дітки дуже старанні, вчасно ходять на репетиції, співають. І от приготовила я з ними, навчила їх співати гаївочки, які якраз на Великдень. Якраз на Великдень. І от не була знімальна група в нашому в селі і зняла композиція дуже гарна гаївок. Я думаю, що ми сьогодні подивимося, якраз наша знімальна група побувала в вашому селі, і з задоволенням ми покажемо сьогодні нашим телеглядачам гаївки. Пані Людмило, знаю, що по житті ти йдеш завжди з піснею, любиш співати. А що ти нам сьогодні заспіваєш? Та заспіваю теж гаївочку. Якраз вона зараз актуальна, ще свята до Вознесіння. До Вознесіння ще можна співати гаївочки. Будь ласка. Є така гарна. Ой, горобчику, спадку, спадку, чи бував же ж ти в нашім садку, чи видав же ж ти, як сіють мак, ось так-так сіють мак, і петрушку пастернак. Ой, горобчику, спадку, спадку, чи видав же ж ти в нашім садку, чи видав же ж ти, як росте мак,
Ось так, так росте мак, і петрушка пастернак. Ой, горобчику, спадку, спадку, чи бував же ж ти в нашім садку? Чи видав же ж ти, як цвіте мак? Ось так, так цвіте мак, і петрушка пастернак. Ось так, так цвіте мак, і петрушка пастернак. Людмила, а хто тебе навчив співати гаївки? Ну, таке любов до гаївок. Ну, до гаївок мене навчила моя мати. Вона дуже гарно співала. На жаль, її немає вже покійна, але в неї дуже був красивий голос. Ми з нею дуже співали і навіть дуеті співали. Вона мене навчила. В нас в селі гаївочки виводили. А яке це село? Ну, як би вам сказати, я сама родом з Хмельниччини, з Сатанова. Але багато вже років я... Мама переїхала в село Кутосте Гусятинського району, я там жила, там гаївки виводила. У нас дуже красиві традиції, там мені дуже подобається, я кожної свят Великодній приїжджаю. І гаївки теж. І досі там гаївки водять, так? Так, от я навчилася від своєї мами. Дякую, дякую. Ну і тобі. Співаю на сцені постійно, я завжди з піснею. Так, і народна, як я вже сказала, і... що ти завжди з піснею. Я дякую тобі за пісню. А зараз хочу нашим телеглядачам запропонувати гаївки, які виконують і діти, і дорослі села Біла Тернопільського району під керівництвом Людмили, от, Людмили Червінської. А вже весна скресла, скресла, що ти нам принесла, що ти нам принесла. Ей, дівчата, весна красна, зілля зелененьке. Ей, дівчата, весна красна, зілля зелененьке. Принесла нам росу, росу, дівоцька. Весна красна, зілля зелененьке. Котрий жучок по ручині, а жучиха по долині. Грай, жучку, грай, небоже, найдя парвів допоможе. Вийти духовно оновленими, збагаченими, весняними, такі великі можливості дали нам травневі свята, коли ми мали цілу низку вихідних днів. Кожен старався їх провести з користю для духу, душі і тіла, аби травневі свята 2013-го асоціювалися з приємними спогадами, добрими справами, новими знаннями і добрими враженнями. Ви дивилися програму «Сільський календар». Програма виходить за сприяння компанії «Механік». Компанія «Механік» – офіційний дилер техніки «Джон Дір».
Я з вами прощаюся, шановні телеглядачі. Гарної ж вам погоди і щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. До наступної зустрічі в програмі «Сільський календар». А зустрінемось обов'язково. Генеральний партнер програми – компанія «Механік», офіційний дилер техніки «Джон Дір».